Сума ремонту, згідно з даними ProZorro, склала 1 мільйон 920 тисяч гривень. Ми знімаємо для початку борти, це бордюри, робимо демонтаж, потім знімаємо старий асфальт, потім встановимо нові бордюри, потім ще все застилаємо щебенем, будемо вкатувати, потім постелимо асфальт, вкатаємо його і буде краса. Ми трохи розширимо площу, щоб тут була зелена зона, так буде ще гарніше. Заступниця голови об'єднання співмешканців багатоквартирного будинку по проспекту Центральному 261 Лідія Буглак говорить, добивались ремонту кілька років. Спочатку ходили в департамент житлово-комунального господарства, а потім в адміністрацію Інгульського району. Дуже давно ремонт дорожнього покриття тут ніхто не робив. Було страшно дивитись, люди й травми отримували. Машинам ямам було не проїхати, тому ми зверталися щодо ремонту. Вони подивились, в якому стані дорога довкола будинку і біля будинку. Її ну геть не було. Ми сподіваємося, що скоро тут вона з'явиться. Голова адміністрації Інгульського району Юрій Гранатуров каже, роботи мають завершити до 2020 року. Кількість об'єктів дуже велика, але більшість з них вже виконана. Це десь біля 30 об'єктів, адрес, де повністю зроблено благоустрій та внутрідомові всі проїзди. А зараз тривають роботи проспект Центральний 261, 263, 265. Далі в нас ще 6 об'єктів залишається, і у тому числі з благоустрієм та дитячими спортивними комплексами. Загальна вартість фінансування більше 30 мільйонів, але зараз у нас ще потрібно освоїти десь 7 мільйонів. Вони в нас розподілені на ще жовтень та листопад. Нагадаємо, адміністрація Інгульського району двічі відміняла результати тендерів з ремонту внутрішньоквартальних проїздів за адресою проспект Центральний 261, 263 та 265. З третьої спроби у тендерній закупівлі перемогло Миколаївське товариство з обмеженою відповідальністю «Ніка Дорбут». Фірмі більше 2 років. Протягом цього часу від неї надійшла 31 цінова пропозиція, з якої, згідно даним «Біпрозоро», понад 40% дискваліфіковані. Окрім цього, в підрядника понад 250 тисяч. Податкового боргу. Катерина Балеєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.